Вітаю вас, друзі! Із дозволу України Владіміру Путіну таки сьогодні вдалося провести свій недопарад. Ура! Парад лицемірства і абсолютної крінжі також відбувся і у низці міст так званої Російської Федерації. За наши беды, за убитых солдат. Сержант Большаков принимал участие в выполнении сложнейших специальных и боевых задач. Проте у багатьох містах на болотах не відбулося нічого, тому що із міркувань безпеки, як було заявлено, там усі масові заходи скасували, як, наприклад, у Ростові, чи Воронежі, чи не тільки. Якщо ж говорити про Москву, то на Червоній площі парад був у такому урізаному вигляді, досить швидко, нудно, нецікаво і, м'яко кажучи, нервово для Владіміра Путіна. 81-ю годовщину Победы, Великой Победы мы встречаем в крайне непростых, можно сказать, экстремальных условиях. І для того, щоб наступного року для росіян умови були іще складніші, іще екстремальніші, щоб наступного року парад відбувся навіть без російських солдатів, вже зараз закидуйте на русоріз. Обов'язково. Реквізити, як завжди, в описі. Дуже важливими є навіть ваші 2-3 гривні. Адже якщо кожен підписник цього каналу задонатить, наприклад, по 10, то ми зберемо більше, ніж 20 мільйонів за один момент. Закликаємо донатити на Русоріз, тому що ця програма нас дуже сильно підтримує і пришвидшує перемогу нашу з вами. Ми з вами ще застанемо часи, коли на так званій Росії замість парадів буде кривава громадянська війна. Я обов'язково її буду транслювати у прямому етері, тож підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Цього року парад для Владіміра Путіна був під дуже великим знаком питання, тому що Сили безпеки та оборони України плідно попрацювали, били по російських об'єктах стратегічного значення і зупинили повністю авіасполучення на півдні так званої Росії та у самій столиці. Уже 30 часов мы не можем вылететь из России. Прошло уже 20 часов, мы до сих пор не можем вылететь. Просто какой-то капец. Короче, мы решили ехать домой. Я просто в шоке. У меня первый раз такое. Але при цьому інформація про війну на території так званої Росії дійшла іще далеко не до усіх росіян, бо вони політикою не цікавляться і не завжди розуміють, чому перестають працювати їхні аеропорти. Как думаете, с чем связаны такие масштабные задержки? Ну, наверное, с праздниками что-то неприятное случилось. Как раз задержали столько рейсов. Я маю вам нагадати, що у односторонньому порядку Владімір Путін оголосив спершу перемир'я, яке почалося від початку вчорашньої доби, але Україна продовжувала усе одно атакувати так звану Росію. І інтрига зберігалася аж до вечора минулого дня, поки Трамп не оголосив про перемир'я і обмін полоненими. Я радий оголосити, що у війні між Росією та Україною буде запроваджено триденне перемир'я – 9, 10 та 11 травня. Для того, щоб Владімір Путін міг провести свій парад, йому довелося піти одразу на декілька поступок. По-перше, продовжити термін дії припинення вогню, хоча так звана Російська Федерація його не дотримується. Вночі росіяни вбили 2 людей на Дніпропетровщині, і ще 2 людей постраждали. Майже 20 разів ворог атакував 2 райони області артилерією та дронами. І ще російські мерзоти вдарили FPV-дроном по автомобілі у Запорізькій області та вбили 67-річного чоловіка. І ще одна поступка, на яку довелося піти Владіміру Путіну, це погодитися на обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. Це припинення вогню включатиме зупинку всіх бойових дій, а також обмін полоненими – по 1000 людей з кожної країни. Це прохання було висловлене безпосередньо мною, і я дуже ціную згоду президента Путіна та президента Володимира Зеленського. Сподіваюся, що це стане початком кінця дуже тривалої, смертоносної та запеклої війни.
Переговори щодо завершення цього великого конфлікту, найбільшого з часів Другої світової війни, тривають. І ми щодня стаємо все ближчими і ближчими до результату. Ну, Трампу не вдається нічого досягти у своїй власній війні проти Ірана, тож хоча б у нашій війні він вирішив знову вдавати із себе миротворця. Мені особисто, з одного боку, звісно, сумно, що ми не атакували парад 9 травня у Москві, що Владіміру Путіну вдалося його провести. Але і з іншого боку, повернення тисячі українців додому усе ж таки того варте. Це найголовніше. І я маю відзначити, що цей обмін відбудеться тому, що цього досягли Сили безпеки та оборони України безпрецедентними атаками по території так званої Росії, дуже сильним тиском на агресора. Учора після заяви американського президента російська сторона і Володимир Зеленський підтвердили, що дійсно буде перемир'я і дійсно відбудеться обмін у форматі 1000 на 1000. А потім Володимир Зеленський підписав указ, яким дозволив проведення параду на Червоній площі. Росіянам це чомусь дуже не сподобалося. Вони відчули приниження. Особливо приниженим і червоним виглядав прес-секретар Владимира Путіна Пєсков. Да, конечно, нам не нужно ничего дозволения, но ну, наверное, горе тому, кто пытается над Днем Победы подтрунивать. Не смейте подтрунивать над Днем Побєди. Подтрунивать буде сам Владимир Путін. Обрізаний, дуже нудний, я б навіть сказав, найгірший парад в історії так званої Російської Федерації усе ж таки відбувся. За участі російських військових, деяких іноземних гостей і без військової техніки взагалі. Сейчас военной техники нет. Соответственно, допустим, мой отец к этому относится очень прискорбно. Он прям очень взгрустнул из-за этого. Я абсолютно переконаний, що військової техніки не було, тому що Владимир Путін боїться, що її могли б використати раптом проти нього. Але давайте ще дивитися об'єктивно. У росіян є дуже серйозні проблеми із військовою технікою. І саме тому вони пересідають на коней та на віслюків. Тому що українські дрони добивають ту техніку, яка залишилася іще. Зараз майже неможливо на фронті зустріти російську броньовану техніку, тому що у росіян вона банально закінчується. І ще я не розумію, чому на параді не був особливий полк, той, який називається на так званій Росії Каліч полк, той, який росіяни використовують для штурмів українських позицій. Оп, давай, держу. Шкода, що цих представників російської армії не показали на параді, зате показали військових із Північної Кореї зі срібними автоматами. Я абсолютно не жартую. Подивіться. Че Йон Хуна. Бойцы Корейской народной армии плечом к плечу с российскими военнослужащими. Промова Владимира Путіна була найнудніша серед усіх, які я чув на 9 травня. А повірте, я раніше слухав їх досить багато. Він нічого цікавого не сказав взагалі. Крім заїждженої фрази, що «побєда буде за ним», але це не точно. «Побєда всегда була і всегда буде за нами». Навіть жодного слова про печенегів та неонацистів він не сказав. Дуже нудна промова. Але він там казав про побєду, так от яка може бути побєда, якщо війни немає, а є спеціальна військова операція? Ніхто і не говорив, що СВО може закінчитися побєдою. Він може закінчитися достиженням цілей. Побєда він не може закінчитися по определенню. І хоча оця так звана спеціальна військова операція ще триває, російські пропагандисти останнім часом почали активно підбивати її підсумки. Резкое повышение налогов до рекордного уровня, рост большинства пошлин, штрафов, утиль-сбор. Удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам стали регулярными. НПЗ горят, логистические центры энергетические горят, склады горят, заводы горят, цеха горят.
бьют без остановки, погибают мирные жители теперь уже на всей глубине Российской Федерации. Минулорічні паради на так званій Росії теж були не те, щоби дуже видовищними, але дуже суттєво відрізнялися. От візьмемо, до прикладу, 2025 рік. Був Сі Цзіньпін, було багато іноземних гостей, були навіть війська іноземних держав на параді, і техніка військова була присутня. Команда с Азербайджанской республики. Вооруженные силы Республики Казахстан. Позаминулого 2024 року було менше іноземних делегацій, не було нової військової техніки, але була військова техніка часів Другої світової війни. Цього року навіть її не показали. І ще усі минулі роки Владимир Путін ходив пішки від свого місця на Червоній площі до тих, кого він називає ветеранами. А цього року йому стало страшно, і він поїхав броньованим автомобілем. Даруйте, бусом. Тому що воно боїться, тому що у нього параноя, тому що Владимир Путін розуміє, що він не перемагає у російсько-українській війні. Загалом атмосфера на Червоній площі була цього року дуже важка, бо росіянам доводиться боротися тепер вже не просто за перемогу над Україною, а за живучість. Мы должны готовиться к не самому хорошему сценарию и борьбе за живучесть Российской Федерации. Ми то дозволили росіянам цього року провести парад на 9 травня у обмін на те, що 1000 наших людей повернуться додому. Це найважливіше. Проте усе одно Сили безпеки та оборони України будуть нарощувати дронові та ракетні атаки у глиб так званої Росії. Росія буде палати іще більше. Ми будемо виносити російські стратегічні об'єкти іще частіше. Попереду на так звану Росію чекають дуже складні часи. Ніхто не каже, що нам буде легко, але об'єктивно ми значно посилили свої ударні спроможності у глиб оцих проклятих боліт. Ну і звісно, не майте жодних ілюзій. Росіяни будуть порушувати оце перемир'я, а коли воно завершиться, вони відновлять свої атаки, будуть бити по нашій країні із повітря і будуть наступати на фронті. І саме тому надзвичайно важливо зараз максимально наситити наші війська новими дронами, щоб російські загарбники горіли у пеклі. Большие массы пехоты, даже в случае бронетехника, они будут гореть и погибать от дронов. Дронов очень много у противника. На жаль, сьогодні від ранку у нас дуже серйозно просідає збір, відчутний дефіцит, а цього не можна допускати. Тому я прошу про ваші 2 гривні, про ваш донат. Маленьких донатів не буває, а за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 175 нових FPV. На зв'язку взвод ВПРК 93-ї бригади. Хочемо висловити щиру подяку спільноті Стерненка і всім причетним за вкотре надану чудову допомогу у вигляді 30 FPV на оптоволокні і класного БЧ, яке себе зарекомендувало. Закликаємо донатити на Росоріс, тому що ця програма нас дуже сильно підтримує і пришвидшує перемогу нашу з вами. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», рота протитанкових ракетних комплексів, взвод ударних дронів. Хочемо подякувати фонду «Спільнота Стерненка» за ці надані чудові дрони. Більше дронів, більше мертвих п***ів. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Ми бійці 101-го дивізіону 30-го корпусу морської піхоти. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за регулярну допомогу нашому підрозділу. Сьогодні маємо можливість ефективно тренуватися завдяки FPV-дронам, які нам надала спільнота. Дякуємо за допомогу та крокуємо до перемоги разом. Слава Україні! Героям слава! Ми представники підрозділу Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони типу «Камікадзе» та усім, хто долучається до зборів, тим самим допомагаючи нам нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Російська Федерація зробила дуже велику помилку, коли почала війну проти України. Владимир Путін зробив помилку іще більшу, коли почав повномасштабне вторгнення, і припускається зараз катастрофічної помилки, коли відмовляється війну завершувати. Росіяни заплатять за це існуванням своєї недодержави. Ми із вами обов'язково дочекаємося цього моменту. Але щоб він настав якомога швидше, будьте у війську або для війська і максимально допомагайте силам безпеки та оборони
України.